Візит митрополита Київського та всієї України Єпіфанія на Хмельниччину для громади важливий, каже настоятель храму Вадим Якімов. Додає, окрім призначення нового керуючого Хмельницької єпархії єпископа Павла, сьогодні відбулось відкриття храму на честь Святого Духа. Завдяки праці меценатів, жертводавців, жителів масива, всіх тих небайдужих людей, ми в дуже короткі терміни цей храм збудували, рівно за 2 роки. Тому це була велика знаменна подія для нас і хотілося на найвищому рівні відзначити тих людей, які долучилися до цієї праці і збудували цей чудовий храм. Один із засновників храму, а їх 10, Віктор Вальчук, розповідає, ініціатива збудувати храм надійшла від самих мешканців. Була така потреба в храмі і ініціативна група була, котра от ми її представники. Те, що вийшло, ви бачите. Будували храм 2 роки, на який витратили майже 5 мільйонів гривень, додає Віктор Вальчук. В'ячеслав Антонюк каже, найважче будівництві було розпочати усі роботи. Треба було зібрати ту ініціативну команду, яка була дотична. Хтось живе тут, хтось живе далі, але саме головне було бажання і можливості. Тому що почали будівництво не в самі легкі роки, я рахую, але потрошки, бачите. Ще не за все розрахувалися, що зробили, але потрошки буде все стояти. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній каже. Сьогодні ми долучилися до такої урочистої миті, це відкриття нового храму, освячення в ньому престолу. Це є важливим для церкви загалом, бо кожен храм – це і ніби цеглинка в розбудові нашої помісної Української Православної церкви. Митрополит Епіфаній вражений темпами зведення храму. Загалом храми зводяться інколи навіть десятиліттями. Якщо велика будова, то храм і 10 років, і більше будується. Це дуже швидкими темпами. Я кажу, що це вже в складі Православної церкви України після об'єднавчого собору було закладено камінь. І протягом останніх 2 років це дуже швидко, особливо зважаючи на те, що зараз ми проходимо певні випробування і війною, і цим карантином. То це справді є таким певним чудом в нашому житті, що зведений храм такими дуже швидкими темпами. Новопризначеного керуючого Хмельницькою єпархією Пресвященнішого єпископа Павла обрали після смерті митрополита Антонія Махоти священним синодом, каже предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Єпископ Павло розповідає, призначення на дану посаду для нього було несподіванкою. Я приємно вражений і як монах, як чинець, як покірний перед церквою я прийняв це. Це важка ноша, але я вважаю, що з громадами, з громадою Поділля вона буде приємною і легкою. Нагадаю, 4 травня 2019 року у новому мікрорайоні обласного центру заклали перший камінь православного храму Української церкви. Це перший на Хмельниччині храм нової помісної Української церкви. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.